Можемо зробити висновок, що в Україні, зі слів народного депутата, є колосальна кількість зброї, яка за останні роки осіла у наших співгромадян. В країні значить, друге війна. Питання – або так. Боротися з цим, або сприяти легалізації і абсолютно контролювати всі ці збройні процеси. Так, правильне дуже питання, тому що теж Міністерство внутрішніх справ дуже відстоює позицію, щоб не було прийнято закон в Україні, який би абсолютно нормативно врегулював би обіг зброї, так би мовити. Да? Це не означає, коли мова йде про законодавче врегулювання от ринку зброї, може так би мовити, да? Це не означає, що всім це дозволити, ходити з автоматами по місту, не про це ж мова. Йде мова про регулювання. Це можна, це не можна, це можна, це не можна. І детально все прописується. Зараз от були нещодавно такі резонансні рішення суду, коли людину, правда, мова йшла про холодну зброю, да? Рішенням суду просто закрита була справа, тому що казали, нема закону про зброю. Має бути закон. Дякую, там вже прописувати питання і легальна зброя ніколи не буде використовуватись в злочинних цілях. Тому що це як все одно, що залишити там свої там відбитки пальців на місці злочину і так далі. Якраз така зброя, яка потрапляє з місць бойових дій, на жаль, саме така зброя використовується для злочинів. Так.